місто Ірпінь на Київщині активно відбудовують. Там, де були руїни, зараз поступово з'являються силуети нових домівок. На моїй стройці, мабуть, чоловік 50 працює. У кожного своя задача. Хто-то робить бетон, хто-то робить криші, хто-то, не знаю, маля штукатур. В принципі, так. Це у вас кожен день так робота кипить? Бо я бачу... Кожен божий день, так. Да. Без вихідних. Навесні 2022-го у містечку, що неподалік від Києва, точилися важкі бої. Будинки по вулиці Сабурова у приватному секторі окупанти майже стерли з лиця землі. Ганна розповідає, в її дім влучив один з боєприпасів. Оце не забора, не було нічого, я приїхала. І тут такого було все розбите, і будинок, оце ця вся сторона була побита дуже. Все було тут розбите, все було грязі, все було, всі вікна, все було унічтожено. Ну, правда, вони не зайшли в будинок. Вони його чоловіка розстріляли. Із деякими роботами з відновлення житла Ганні допомогли благодійники. Решту відновили за рахунок держави. У мене п'ятіркою стіни. Оце зробили стіни, все, і покрасили все. Зробили новий паркан. Відбудовувати зруйновані споруди на Київщині активно допомагають міжнародні партнери. Наша роль – підтримувати людей після обстрілів, але при цьому і допомагати владі у відбудові. Все це дасть змогу людям повернутися до своїх домівок і почати життя наново. Постати з руїн місту допомагає і Японія. Уряд Японії розуміє, наскільки важливо підтримувати Україну і матеріально, і обладнанням, і будівельними матеріалами. Ми хочемо, щоб виробництво необхідних матеріалів і обладнання було саме в Україні, щоб це було довгостроково і підтримувало вашу економіку. Звісно, ми це робимо разом із міжнародними організаціями та владою Ірпеня. А це селище Бородянка. Тут за підтримки програми USAID відновлюють будівлю місцевого суду. Ми розширюємо допомогу судам Київської області для того, щоб розширити доступ до правосуддя, для того, щоб судова система, навіть в умовах війни, відповідала тим потребам, які є в українців. Голова суду пригадує, бити по центру Бородянки росіяни почали з перших хвилин окупації. Зайшов перший танк, зробив перший постріл, якраз неподалік від цього місця. Перший день вибили шитті всі від першого пострілу. Потім, коли зайшли колони, більше почали обстрілювати, то було більш істотно зруйновано. В один із перших днів Великої війни ворожа ракета потрапила просто в будівлю суду. Втім, працівники, ризикуючи життям незадовго до удару, винесли назовні частину важливих речей і документів. Згоріло вщент, згоріло все, в тому числі металеві шафи, сейфи. По закінченню робочого дня ми, наскільки могли, переховали те, що могли, найбільш цінне, найбільш цінні документи, скопійована база даних, печатки. Нині правосуддя в Бородянці чинять у маленькому приміщенні неподалік. На трьох служителів Феміди тут один зал. Іноді навіть виникає черга, розповідають судді. Мій зал в понеділок, але не завжди відбувається розгляд справи. Скажімо, десь хтось з людей не прийшов, там відкладується. Інший суддя має можливість зайняти в інший день зал. Приміщення менше, умови гірші, а от справ хоч відбавляй. Як можете подивитися, всі столи у справах. Вирішуємо проблему людей не зменшилось, навпаки, збільшилось. Тісно, але намагаємося з юмором до цього ставитися. Ми так, наче ближче один до одного. Відновити будівлю зруйнованого суду в Бородянці будівельники за підтримки міжнародних партнерів планують за 2 роки. Єлизавета Яковлева, Володимир Самченко, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».